Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 14 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили патрульні вночі в обласному центрі. Сталася дорожньо-транспортна пригода. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих і травмованих немає. За її словами, на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка, ніч минула без пригод. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 72 виклики. Більшість з них, каже Людмила Чернилевська, стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю і сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 68 випадків. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки і неввімкнені показчики повороту при зміні руху. Четверо дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Рух транспорту на ділянці вулиці від Кам'янецької до Грушевського у Хмельницькому обмежать. Працівники комунального підприємства «Зеленого будівництва» і «Благоустрою міста» обрізатимуть сухе та зламане гілля дерев на вулиці Гагаріна. Про це повідомила директорка комунального підприємства Олена Мельникова. Додає, роботи триватимуть сьогодні та завтра, 15 листопада, з 8 години ранку до 17. У Чемеровецькій опорній школі утримують навчально-виробничий комбінат за гроші громади. У комбінаті старшокласники вчаться на водіїв двох категорій – кравчинь, кулінарів та програмістів у виробничих цехах навчального закладу. Згідно з нововведеннями, в освіті виробничі комбінати в школах працювати не повинні. Директор школи Тіна Собань розповідає, в їхній опорній школі навчаються 600 дітей, в тому числі з навколишніх сіл, і чимала частина старшокласників хоче здобувати додаткові професії. Селищний голова Олександр Собань каже, у рік на роботу виробничих цехів виділяє з бюджету Чемеровець приблизно 2 мільйони гривень. Це кулінарія, швейна справа, інформаційні технології і водії категорії С1 і категорія Б. І ми не працюємо поза законом. Хочеться просто зберегти цю базу, тому що на сьогоднішній день є запит в учнів. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат, він тут вже давно, це вже традиційно. І коли район розпався на район громаду Чемеровецьку і Гуківську, ми подумали, що діти не буде бажання в дітей, в батьків приїздити до нас в міжшкільний комбінат, але його стало ще більше. Згідно з законом, до 2022 року в навчальних закладах, де діють виробничі комбінати, мають визначитися, в якому статусі вони працюватимуть і чи можуть старшокласники здобувати в закладах середньої загальної освіти додаткову професійну. Директорка Чемеровецької НВК каже, до того часу планують створити окрему структуру та залишити професійну освіту. Маємо визначитися, що це буде. Чи це буде гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде міжшкільний ресурсний центр. Ми бачимо майбутнє нашого закладу, щоб це був міжшкільний ресурсний центр, який має об'єднати в себе і професійну, і профільну освіту. 17-річний хмельницький кандидат в майстри спорту Андрій Боровіков сьогодні вирушає на Кубок Європи з дзюдо в Угорщину. Спортсмен – єдиний представник в збірній команді України з Хмельницької області. Виступатиме юнак в віковій групі кадети в вазі 55 кілограмів. Андрій Боровіков каже, у Кубку Європи брав участь та призового місця тоді на таких змаганнях не посів. Я неодноразово був на змаганнях міжнародного рівня. Це як були просто міжнародні змагання, так і Кубки Європи. Один раз був на Кубку Європи, перший раз в місті Тепліце в Чехії. Я, можна сказати, перший раз виступав на міжнародній арені. Але згодом я був на різних міжнародних турнірах за кордоном, наприклад, в Молдові, в місті Кишиньов, там був турнір імені Олега Крецула, я там посів перше місце. Тренер спортсмена Олексій Жижанов вважає, в його вихованця є шанси поборотися за нагороду. Андрій Боровіков готувався належно і неодноразово був учасником міжнародних змагань. Ми готуємося дуже відповідально до змагань, тому що розуміємо, що такі змагання, як там чемпіонати України, Кубки Європи, вони йдуть як більш такі офіційні, вони дають рейтинг, вони дають звання, тому всі інші там змагання міжнародні, всеукраїнські, це йдуть як підготовчі. А Кубки Європи, чемпіонати України, чемпіонати світу – це контрольні старти, до яких ми готуємося там за півроку, за рік.
Спортсмен, каже, готувався до Кубку Європи в своїй школі під наставництвом тренера Олексія Жижанова. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами прощаємося на півгодини. До зустрічі о 8:00.